Це програма «Голос Криму» і я її ведуча Ліна Голуб. Вітаю! У нашій студії сьогодні Ольга Скрипник, голова Кримської правозахисної групи. Ольго, вітаю вас. Доброго дня. Перелік суддів, що виносили незаконні політичні вироки українцям в анексованому Криму і Росії, створений і опублікований Кримською правозахисною групою. Правозахисники зібрали дані про кожного служителя Феміди і докази, порушені ними, прав людини. Список створений з метою притягнення суддів до кримінальної відповідальності. Зараз у ньому більше, ніж півсотні прізвищ. Прежде всего, должны люди подать о том, что, ну, родственники, что моего брата, жену, отца незаконно лишили свободы на оккупированной территории. И уже наши правоохранительные органы заводят дело о незаконном лишении свободы. И уже ищут лиц, которые к этому причастны. Следователь, прокурор, судья. О судьях известно больше, поскольку это все открыто. Ольга, какие еще наслідки могут быть для судей? Ну, декілька є цілі для цього взагалі складання цього переліку. По-перше, це і є документування. Тобто через такий спосіб ми документуємо порушення прав людини, а найбільш такі жорстокі – це якраз незаконне позбавлення волі. Тому, по-перше, це, скажімо так, фактичний збір доказів про те, що взагалі в Криму відбуваються такі порушення прав людини, як позбавлення волі. По-друге, це, скажімо так, перехід від не лише документування, також до людей, причетних до цього. І тут можуть бути різні засоби, скажімо так, не лише відкриття кримінальних проваджень, безумовно, в першу чергу щодо громадян України, які зараз проводять ці дії на території Криму. На території підконтрольної України можна відкривати кримінальних проваджень, і вони відкриваються. Але в першу чергу відкриваються за статтею політичною – це державна зрада. На наш погляд, треба ще також розглядати можливість відкриття в провадженні, притягнення до відповідальності саме за статтею 146, це Кримінальний кодекс України, незаконне позбавлення волі. Друга мета – це так звані санкційні списки, тому що ми ж знаємо, що окрім громадян України, також там є багато громадян Російської Федерації, які зараз перемістилися до території Криму, і там, як судді, виносять такі рішення. Тому завдання також було надати цю інформацію і різним міжнародним організаціям, наприклад, урядам різних стран, міжнародним партнерам, щоб вони могли розглянути можливість різних санкцій, персональних санкцій до цих осіб, які причетні до незаконного позбавлення волі. Що вже зроблено і, власне, що повинні зробити органи державної влади, щоб притягнути суддів до відповідальності? Що зроблено нами, про це я можу точно говорити, оскільки це так наша зона відповідальності, нами зібрані факти. Крім того, нами зібрані підтвердження того, що той чи інший суддя виносив таке або інше рішення. У нас є база, яка під кожного суддю зібрана, і якщо правоохоронні органи України будуть вчиняти відповідні дії, тобто вести розслідування, то я думаю, що ці матеріали вони зможуть використати. Тут же питання до нашої Генеральної прокуратури, до прокуратури Автономної Республіки Крим, як саме вони будуть використовувати цю інформацію. Вона відкрита і вона є публічною, тому ми сподіваємося, що її можна буде також побачити в матеріалах розслідування щодо цього. Щодо міжнародних санкцій, то це більш складне питання, і тут вже кожна країна, європейська або партнери з Америки, вони самостійно будуть приймати рішення по відношенню до цих суддів. Чи є якісь правові механізми, можливо, важелі впливу, щоб відсторонити цих суддів від справ на окупованому півострові? Це складне питання, оскільки ми ж розуміємо, що тобто можуть бути рішення, та й, наприклад, зараз вони є. Є вже обвинувачення висунути певним людям, які там порушують права людини. Є певні міжнародні рішення. Проблема в тому, що поки Крим є окупованою територією, то окупаційна влада і Російська Федерація вони не будуть виконувати ані рішень України, ані рішень, як ми бачимо, міжнародних органів. Хоча щонайменш рішення міжнародних організацій Росія зобов'язана це точно виконувати, але на жаль, не виконує, і це буде ще одним доказом того, що поки там буде Російська Федерація, там буде постійне порушення прав людини, і саме через це, через постійне порушення, треба звільнити територію від присутності там Російської Федерації, щоб відновити порушені права. Тому важко сказати, але все одно рано чи пізно буде можливість притягнення цих людей вже реально, в реальному часі, і тому дуже важливо, щоб ця база для притягнення до відповідальності вже в реальному часі, щоб вона була створена зараз, а не потім, коли вже буде запізно. Тому якраз ми наполягаємо на тому, щоб наша прокуратура і інші органи, і поліція Автономної Республіки Крим, вони були більш активним саме в питанні документування цих порушень і проведення всіх відповідних слідчих та інших процесуальних дій. Чи буде ця інформація фігурувати як доказ у справах України проти Росії у міжнародних судах?
Ну, можу сказати, що вже певна інформація, яка стосується політв'язнів, людей, які причетні до катувань, до позбавлення волі, вона вже фігурує в міжнародних інстанціях і щонайменш представлена і в доказовій базі, яка була подана в Міжнародний суд ООН з питань дискримінації. Це питання дискримінації саме за ознакою етнічної приналежності в політично мотивованих справах. Також багато з цієї інформації, що стосується політв'язнів, може бути використано Міжнародним кримінальним судом, на що ми також сподіваємося, оскільки вже є рішення, що саме Міжнародний кримінальний суд, Офіс прокурора визнав, що це є міжнародний конфлікт, і тому це якраз можливість для України, щоб ця інформація вже розглядалася такою інстанцією, як Міжнародний кримінальний суд. Це повний перелік на сьогодні, чи його необхідно розширювати? Це точно не повний, оскільки є ще декілька справ, які вже тривають, і зараз просто ми по ним збираємо додаткові докази. Там не всі справи, декілька справ ще там не фігурують, бо ми недостатньо зібрали доказів, але збираємо. А друга причина, що цей перелік буде, на жаль, поповнюватися, це те, що в Криму тривають позбавлення волі. І ми бачимо, що є нові затримання, наприклад, як на цьому тижні, так і на тому. Тому ми розуміємо, що, на жаль, можуть з'явитися нові політв'язні, нові приклади незаконного позбавлення волі як в адміністративному, так і в кримінальному порядку. І тому, можливо, в цей перелік потраплять нові судді і також нові судді, які будуть переведені з Російською Федерацією до Криму. І, до речі, взагалі оці нові судді, які з'являються з території Росії, яких Росія переводить до Криму, там чинити так зване правосуддя, то це також є порушенням Римського статуту, порушенням Женевської конвенції. Це також те, що ми збираємо такі докази, це також ще і підтверджує те, що Росія порушує міжнародне гуманітарне право. Розкажіть, будь ласка, як власна інформація про суддів може практично допомогти кримчанам, що стикнулися з несправедливістю судової системи на території України? То, що стосується, тут різні є категорії кримчан, які постраждали. Те, що стосується людей, які зараз перебувають під гратом, за ґратами, то це можливість привернення уваги до них, додаткова можливість привернути увагу, що вони там знаходяться незаконно, і щоб дипломатична і політична різні країни Європи і американські партнери тиснули на Російську Федерацію звільнити їх. А по-друге, люди, які зараз, наприклад, мають можливість, і вони вже знаходяться у небезпеці і можуть надати додаткову інформацію правоохоронним органам України, то це можливість надати інформацію для того, щоб люди, які причетні для цього, винні у цьому, щоб вони були притягнені до відповідальності, коли така можливість з'явиться в Україні. Тому люди, які можуть надати додаткові свідчення, додаткову інформацію, то вони було б добре, якщо б вони зверталися до прокуратури Автономної Республіки Крим або до поліції Автономної Республіки Крим. Що робити людині, яка стала жертвою несправедливого судочинства і її рідним? Куди звертатись? Тут треба розуміти, про яку саме ми ситуацію говоримо, чи людина вже на волі і все, скажімо так, більш-менш завершилось добре, чи людина перебуває в СІЗО або взагалі має обвинувачений вирок. Але як воно б там не складалося, якщо людина затримана на території Криму, то в першу чергу це треба повідомити родичів. Якщо є така можливість, далі це адвокат, все одно треба запрошувати адвоката, як показує практика в Криму. І ми також фіксуємо, що адвокати, яких часто призначають, вони не завжди захищають інтереси людей, тому краще все ж таки брати незалежного адвоката за договором, тобто коли родичі або сама людина знаходить іншого адвоката. По-третє, це повідомляти в правозахисні організації, оскільки також ми маємо різні механізми, наприклад, по певним випадкам ми зверталися до робочої групи ООН. Це робоча група з безпідставних свавільних затримань. І це також можливість, щоб ООН додатково звернула увагу і вимагала від Російської Федерації звільнення цих людей. Тому що найменш це адвокат, це правозахисні організації, це також інформаційна підтримка цієї справи. Дуже важливо, щоб людина, яка затримана, щоб про неї знали, про неї піклувалися, про неї питали, про неї писали, тому що це серйозний додатковий захист, щоб цю людину не катували, щоб все ж таки умови утримання були більш-менш терпимими. Тому це дуже важливо. Це щонайменш такі три складові – адвокат, правозахисник і інформаційна підтримка. Дякую.
Дослідницька група вивчала ставлення українців до Криму і кримських проблем на замовлення Міністерства інформаційної політики. Серед інших підіймали питання спрощення в'їзду-виїзду через адмінкордон та спрощення доступу до соціальних послуг для кримчан. Подробиці розповів експерт. Відновлення транспортного зв'язку, да? Тобто, хто їздить, їм це близько. 66% сказали, що це важливо і потрібно робити. 58% підтримки спрощення процедур перетинної лінії розмежування явно перекликається з предыдущим. 56-55% на надання можливості мешканням Криму отримати адміністративні послуги та спрощення доступу до медичних послуг. Отже, ми бачимо, що більше половини українців вважають доступ в Крим важливим. Ви нещодавно повернулись з робочої поїздки до адмінкордону. Наскільки мені відомо, ви проводили моніторинг контрольно-пропускних пунктів на межі між материковою Україною і Кримом. Ви готуєте звіт. Розкажіть, будь ласка, спочатку коротко по категоріях, що саме ви досліджували там? Це вже четвертий моніторинговий візит Кримської правозахисної групи до так званого адміністративного кордону, тобто до КПВВ, які якраз є українськими КПВВ. І у цей візит ми моніторили не лише так звану так званий адмінкордон, ми також моніторили ще і Херсон, а саме надання різних адміністративних, соціальних та інших послуг кримчанам, які звертаються саме з окупованих територій. Тобто не люди, які переселилися з Криму, а саме люди, які продовжують проживати в Криму, але виїжджають до Херсона, щоб отримати ті чи інші послуги, в першу чергу це адміністративне. Тому у нас було дві складові. Перше, це не безпосередньо візит до КПВВ, і це був Чангар, і це був Калинчак. А другий день ми працювали по державним органам і органам місцевого самоврядування, саме на території Херсону, спілкувалися з чиновниками, спілкувалися з людьми, які у них є проблеми. Тому це дві складові. І що стосується моніторингового візиту на КПВВ, то ми змогли зібрати інформацію і на Чангарі, і незважаючи на те, що трапилося, все ж таки і на Каленчакі також. І зараз ми будемо готувати, і вже майже підготували рекомендації, що можна там ще покращити, які є проблеми. І також нами будуть представлені рекомендації щодо покращення становища кримчан, які проживають на території Криму, щодо отримання ними адміністративних послуг та інших, та реалізації інших їх прав, як, наприклад, встановлення фактів народження, смерті та інші питання. Отже, повертаючись до думки українців щодо покращення умов перетину адмінмережі, розкажіть, які проблеми зараз залишаються основними, що необхідно спростити, а що покращити? Є декілька сфер. Перша, вона стосується, безумовно, організаційних, гігієнічних питань. Це такі прості питання, як, наприклад, організація окремих зон для пішоходів та для транспорту. Зараз більш-менш ця проблема вирішена, але все ж таки необхідно, щоб там були нормальні туалети, за якими є також не лише просто присутніх цих туалетів, треба, щоб за ними хтось стежив, прибирав і так далі. Ця проблема досі існує. Далі це проблема зупинки. Тобто, звичайна зупинка, де люди можуть очікувати транспорту, оскільки треба, щоб це був якийсь навіс від сонця або від дощу. Цього нема. Далі є проблема взагалі з транспортом. Тобто сьогодні це нема окремого маршруту, який би був організований, наприклад, на території Херсонської області, щоб люди за нормальні гроші, скажімо так, за терпімі суми, могли їздити з так званого адмінкордону до Херсона або до інших міст. Тому дуже важливо, щоб був цей громадський транспорт, який забезпечить перевезення пасажирів до, ну, щонайменш до Херсона, тому що, як ми побачили, більш за все люди їдуть до Херсоні, оскільки там можна швидко отримати певні послуги, які їм потрібні. Далі це питання пов'язане з доступом до інформації. Дуже важливо, щоб наші КПВВ стали, скажімо так, інформаційним пунктом. Не лише, щоб там були просто прикордонники і просто митниця. Важливо, щоб люди могли побачити одразу всю інформацію, як вступити до українських вишів, як отримати паспорт, як вклеїти фото, щоб це все одразу було на так званому адмінкордоні. Це дуже полегшить людям ці питання. І далі є інша сфера, вона пов'язана саме з нормативно-правовою базою України, і тут, на жаль, є багато проблем. І найголовніше, про яку ми знов і знов говоримо вже рік, це постанова 1035. Це визнають і прикордонники, і митники. Вони всі говорять в один голос, що так, дійсно, ця постанова є проблемною. Кожного дня через цю постанову є конфлікти, тобто, з одного боку, вони її повинні виконувати. З іншого боку, у людей, ну, безумовно, є конфлікт, оскільки вони не можуть провести свої речі. І є багато прикладів, коли люди просто годинами добиваються того, щоб провести там свій телевізор,
якісь там ще пристрої побутові, але не можуть. І ця проблема триває, і треба змінювати і відміняти цю постанову, але про це ми вже говоримо більше року, проблема залишається. І є питання, які пов'язані вже більш з питаннями законодавства в сфері саме фактів народження та смерті. Це про те, про це ми також будемо говорити, які рекомендації у нас є до парламенту. І, якщо чесно, це все можна зробити дуже швидко, прийняти зміни до законодавства, але, на жаль, їх досі не прийняли. Також в рамках дослідження соціологи з'ясували, що більше половини українців цікавляться Кримом і більше половини готові фінансово підтримувати повернення півострова і життя кримчан після цього. Абсолютна більшість виступає за те, щоб Крим був українським. Радник міністра інформаційної політики Юлія Каздобіна назвала результати опитування оптимістичними. Ну, с моей точки зрения, результаты оптимистичные, да, потому что на самом деле я ожидала, что, в общем-то, в течение трех лет, в общем-то, украинцы начнут думать, что Крым уже утрачен и вернуть его невозможно. А на самом деле цифры показали совершенно противоположное, показали даже возрастание надежды на возвращение Крыма. Що, на вашу думку, вже дійсно робиться для деокупації, що поки лише виглядає тільки? Я думаю, що в першу чергу багато робиться для повернення Криму і реінтеграції Криму. Це якраз громадянським суспільством. Якраз приклад оцього опитування, що багато українців дуже позитивно ставляться до Криму, до проблем. Кримчани хочуть повернути Крим, щоб він був українським. Це якраз, на мою думку, в першу чергу, це перемога, скажімо, представників громадянського суспільства. Це громадські діячі, це правозахисники, це кримські ЗМІ, які переїхали сюди, але постійно підтримують тему Криму. Це в першу чергу їх заслуга. Якщо говорити про державу, то, на жаль, від держави поки що нема системної відповіді у вигляді стратегії, у вигляді конкретного плану дій. Він лише зараз з'являється, але ще недостатньо. Дуже важливо, щоб сьогодні хоча б все законодавство, яке стосується Криму і людей, які проживають на окупованих територіях, щоб воно було приведено у відповідність міжнародним стандартам і взагалі, скажімо, дійсно, слогану, що Крим і кримчані – це українці, і це Україна. Тобто, щоб люди це не на словах відчували, а дійсно могли приїхати до РАКСу і отримати всі документи. Могли приїхати до банку і не чути, що вони не резиденти. Оце треба зробити, і вже і наша організація, і правозахисники з інших організацій вже наводили декілька разів перелік конкретних законів, перелік конкретних постанов Кабінету міністрів, які треба змінити. І ми знов у цьому звіті будемо просто прописувати, у нас дословно просто прописані конкретні проекти, що саме треба внести. Ми сподіваємося, що хоча в цьому році щонайменш буде відмінена постанова 1035, і люди зможуть нормально перевозити речі. По-друге, що ця практика судова, яка зараз склалася щодо встановлених фактів народження, вона буде нормальною у всіх регіонах, оскільки зараз в Києві одні рішення приймаються, в Херсоні інше, це ненормально. Тобто, повинно, щоб всі кримчани отримували рівні можливості встановлення цих фактів, а сьогодні дуже суб'єктивна практика. Тому є проблеми, які можна вирішити зараз. І ми сподіваємося, що все ж таки держава почує і внесе ці зміни. Але часу замало, бо скоро незабаром наші парламентарії підуть на канікули і знов забудуть про це питання майже до вересня. Це неприпустимо, оскільки людям чекати ще декілька місяців – це просто неможливо. Наші колеги у Рівному, Сумах і Запоріжжі опитали мешканців своїх міст щодо анексії Криму і заходів, які могла би вжити українська влада, щоб не допустити її. Давайте послухаємо, що кажуть українці. Росія все зробила для того, щоб Україна була слабка. І фактично воно все йшло до того, що ми могли втратити свою незалежність. Просто із-за того, що, бачите, в ті часи, навіть міністри оборони, міністри, які з силового блоку, фактично були росіянами. Звісно, вони все, я на мою думку, що вони все прекрасно знали, що воно мало бути. Можна було б щось зробити. Во-первых, як вони де не хотіли в Харків чи куди, вони як не по Одеса. Вони ж не пустили, правильно? Ну, якимось певними мірами заходу. І це залежить від президента, в першу чергу. Я думаю, могла, але можливо, не хотіла. От в чому і була причина. 100% можна. Категорично питання треба було вирішувати з самого початку. Або да, або ні. А не отак чекати і витримувати час. Я як би нейтрально к цьому відношусь. Мені абсолютно все одно. Звісно, погано, що в Криму не можна більше відпочивати, але
своєму. Погано, дуже відношуся. Не можна поїхати ні віддихнути нікуди. Крим був наш, він не повинен наш залишатися. Таких якихось шагів, я думаю, що не стоїть предпринимати в воєнному плані. Вот. Я думаю, що все можна вирішити мирно, показати Україні, що на Україні жити довольно-таки можна і хорошо. Наша влада дуже мало робить для того, щоб Крим повернути. Україна також має до цього ставлення, тому що ми також винуваті в цьому, не більше. Мені дуже шкода, що так сталося. І надіюсь, що колись на нашій землі буде мир. Можливо, якщо б зразу дати по зубах тим зеленим чоловічкам, які перші з'явилися в Криму, то не було б зараз і Донбасу. Побутує інша думка, що правильно зробили, що без крові віддали Крим. Тобто я не знаю. Звичайно, я сподіваюся, що коли-небудь Крим повернеться. Во-первых, это нужно было адекватно реагировать нашей власти. К сожалению, на тот момент власти у нас, скажем прямо, не было. Этим и воспользовалась Россия. Точнее, не Россия. Там живут хорошие люди. Там наши действительно братья. А воспользовалась верхушка, Кремль. Я так сподіваюся, що Крим таки повернеться. Ольга, прокоментуйте, будь ласка, те, що ви побачили, що підтримуєте. Мені, як кримчанки, безумовно, дуже приємно чути таку підтримку від українців з різних регіонів. І ще більше це важливо чути людям, які там залишаються. Саме через це ми просимо, щоб наші чиновники і в першу чергу гарант Конституції, це наш президент, також міністри, і щоб вони постійно зверталися до кримчан. Не лише раз на рік, там під час Нового року, але щоб ці заяви були постійні. Як один із прикладів, ми пропонували, щоб щонайменше один раз на рік була саме прес-конференція президента України для кримських ЗМІ, де саме кримчани зможуть ставити питання, які для них є болючими, а президент хоча б через такий спосіб буде з ними спілкуватися. Тому що дійсно те, що ми чуємо від українців, це дуже важливо, щоб це чули люди там, в Криму. І навіть листівки і листи, які нещодавно приходили все ж таки до наших політв'язнів, як в Російській Федерації, так і на території Криму, зараз ми чуємо оцей, скажімо так, відповідь наших політв'язнів, їх родичів, що це дуже було важливо, що вони отримують листівки від українців, від українських політиків, тому дуже важливо це підтримувати і продовжувати. Це щонайменше можна робити, і для цього не треба якихось там ресурсів або чекати, коли у нас закінчиться АТО. Президент може це робити зараз. Також саме може робити це уряд, і ми закликаємо їх все ж таки звертатися, говорити з українцями, які залишаються на території Криму і підтримують нашу українськість там в Криму, в окупації це дуже важко. Але в цілому люди дійсно згодні, я з ними згодна, і вони праві, вони це відчувають, навіть не будучи правозахисниками і юристами, вони відчувають, що держави робить ще недостатньо. Як тоді, в 14-му році, так і зараз, все одно робляться недостатньо, і тому дуже важливо, що все ж таки держава почула і перейшла до рішучих дій. І ці всі дії, що дуже прикро, ці всі дії були прописані, що починаючи з 14-го року, і вони неодноразово проговорюються, тому треба просто не обговорювати це там десь в кулуарах, а треба просто брати і приймати закони і реалізовувати ці закони. Дякуємо вам. Наша програма добігає кінця. Це був «Голос Криму» з нашою гостею Ольгою Скрипник, головою Кримської правозахисної групи. В студії для вас працювала Ліна Голуб. До зустрічі на UA Крим.